Минулої ночі була одна з найпотужніших атак на Львів. Росіяни випустили по місту найбільшу кількість ракет від початку війни. Наша протиповітряна оборона спрацювала блискуче, однак одна з ракет таки влучила у залізничний об'єкт. І більше про ситуацію в місті я говоритиму з міським головою Львова Андрієм Садовим. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Героям слава, дай Боже всім здоров'я. Ну, давайте розпочнемо з оперативної ситуації. Чи спокійно зараз у місті? Насправді ніч була неспокійна, і на ранок львів'ян було багато запитань, тому що візуально люди бачили ракети, які летіли над околицею міста, і люди чули дуже серйозні вибухи. І це вже на ранок стало зрозуміло, що якісно спрацювала система протиповітряної оборони. Слава Богу, у Львові не було жодних пошкоджень інфраструктури. Були певні пошкодження у Яворівському районі. Там, власне, були ракети частково і ліквідовані. І це все відбувалося на межі десь 15 кілометрів біля польського кордону, ну, взагалі кордону з Європейським Союзом. Але фактично львів'яни цілу ніч просиділи в укриттях, тому що це були два рази були сирени фактично. Ну, мало радості, тим більше перед тим також вночі були сирени, тому тримаємо, знаєте, завжди таку кулаки і надіємося, що наші військові якісно будуть виконувати свою роботу. Цієї ночі вони були просто молодці. Ну, як я вже казав, атакували залізничну інфраструктуру. Чи можете ви вже казати, що саме пошкодили, чи є постраждалі? Ну, насправді, саме головне, що немає постраждалих, ні вбитих, ні поранених. А пошкодження є. Дійсно, залізничники виправляють то, що натворила оця біда російська. Але я думаю, що в скорому часі все якісно відпрацює. Тобто Росія не розуміє, що українська армія – це не 400 тисяч. Українська армія – це є 40 мільйонів людей. 40 мільйонів ракет в них немає. Тому стріляють. Ну, сьогодні всі міста знаходяться в однаковій ситуації. Ніхто не знає, де завтра які будуть обстріли. Єдина порада, що коли є сирени, треба йти в сховище, і це рятує життя. Так, під обстрілами всі міста, але про Львів у зведеннях останнім часом дуже часто чутно. І цей обстріл, як кажуть, був одним з найпотужніших. Як ви гадаєте, чому Росія так завзято атакує саме Львів? Ну, по-перше, вони хочуть атакувати об'єкти інфраструктури. Просто їм це не вдається. По-друге, це тримати людей в напрузі, щоб люди були, знаєте, перелякані. Ну і по-друге, у Львові є дуже багато міжнародних організацій, міжнародних офісів. І це також, знаєте, ставить питання, чи безпечно є у Львові. Ну, я всім говорю, друзі мої, якщо ви вчасно реагуєте, йдете в укриття, то це є безпечно. Тому ми повинні розуміти, що така є тактика ворога, не звертати на це увагу, робити якісно свою роботу. От ми у Львові поставили собі за мету вибудувати потужний центр реабілітації, тому що кожного дня приймаємо поранених зі сходу, це і жінки, це і діти, за підтримки Міністерства охорони здоров'я. Оце є для мене пріоритет, от тим ми сьогодні займаємося, допомогою всім переселенцям, а їх дуже багато є у Львові, тому що думаємо вже про навчальний рік, а на сьогоднішній день у всіх школах живуть наші українці, і треба їм допомагати. Тому питань дуже багато є. До речі, про переселенців. Після успіхів нашої армії багато людей повертаються додому. По Києву це зараз особливо видно. Дуже багато людей, майже як у довоєнний час. Скажіть, у Львові є тенденція до зменшення кількості переселенців? Ну, не зовсім, не зовсім. Тому що кияни виїхали, а замість киян приїхало багато людей зі сходу. Це і Краматорськ, це є і Лисичанськ, це є і Бахмут, насправді Мелітополь, Маріуполь. Люди просто під'їжджають, тому що хтось виїхав в Запоріжжя, переїжджає з Запоріжжя. Дуже багато харків'ян, одеситів, з Миколаєва багато людей. Ну, з Херсону дуже багато людей приїхало. Фактично сьогодні у Львові вся Україна.
От йдеш вулицею, люди вітаються, а ви звідки? А ми з Херсону, а ми з Миколаєва, а ми з Маріуполя. От ми в кінці цього тижня будемо відкривати ще одне містечко для наших українців. І, власне, вирішили назвати його іменем Марії, тобто міста Марії. І там дуже багато в тому містечку буде жінок, дітей, які, власне, приїхали до нас з Маріуполя. І питання, яке вони ставлять, дуже риторичне. Їм нема куди вертатися, треба, щоб якомога оперативніше на державному рівні була затверджена програма підтримки, щоб вони розуміли, яке буде їхнє майбутнє, тому що дуже часто в себе вдома все зруйновано, житло зруйновано, нічого немає. Тобто... їм треба жити. Наразі, слава Богу, ми всі допомагаємо, вони в безпеці, нагодовані, але треба думати про завтрашній день. Скажіть, я правильно зрозумів, що, можливо, кількість переселенців навіть збільшилася у місті? Я би не сказав, що є суттєве збільшення, воно є невелике, відсотків на 5, тому що в середньому до нас приїжджало і зараз приїжджає десь порядка 2000 людей в день. Більшість лишається у Львові, хтось пробує їхати ще за кордон, але також позитивна динаміка, що більшість людей зараз вже вертаються за кордону, розуміють, що життя потрошки налагоджується, і оці ракетні атаки, чесно кажучи, не сильно на них впливають, тому що ну важко бути поза домом, розумієте? Все-таки за кордон так приймають, допомагають, ну але це не рідна хата, знаєте, рідна хата, тим більше в таку пору року завжди є милішою. Тому я оптиміст, я вірю, що ми в скорому часі видавимо ворога, але робота, чесно кажучи, це на наступні роки і роки і роки. Роботи нам дуже багато треба зробити. А скажіть, що з вартістю оренди квартир? Вона така сама висока? Ви колись обіцяли тим, хто цим питанням маніпулюватиме, завищуватиме ціни, вилучати квартири? Чи були такі прецеденти вже? Ви знаєте, одиничні випадки підвищення цін є. І з тим займаються правоохоронні органи, тому що ну ми ж не є радянська влада, яка прийшла, забрала. Це все робиться юридично правильно. Люди пишуть заяви правоохоронні органи, має працювати правове поле. Але ми привселюдно даємо інформацію про тих, хто підвищує ціну. Люди бояться цього, тому, чесно кажучи, є і випадки, коли йде зменшення ціни. Порівнюючи з 24 лютого, наприклад, деякі готелі взагалі зменшили ціни на 30%, порівнюючи з 24 лютого. Тому велика подяка всім мешканцям міста, які волонтерять, які допомагають. Я зрозумів, на жаль, наш ефірний час закінчується. Це дуже добре, що це явище не масове, ми це зрозуміли. Я нагадаю, це був Андрій Садовий, міський голова Львова. Ще раз дякую вам за розмову. Дякую, слава Україні.